І про висновки МАГАТЕ, і про загрозливу ситуацію на ЗАЕС будемо говорити далі з президентом «Енергоатому» Петром Котіним. Пане Петре, доброго ранку. Вітаю вас. Отже, основні пропозиції МАГАТЕ – забрати зі станції військову техніку і солдатів і створити захисну зону безпеки навколо ЗАЕС. На вашу думку, наскільки реально сьогодні втілити такі пропозиції в життя? Це дійсно ті пропозиції, які вони надали, вони дуже потрібні, але, звичайно, вони могли зробити більше, але маємо те, що маємо на сьогодні. Вони оцінили ситуацію на Запорізькій атомній станції, вони визначили так званих «seven pillars», да, тобто сім стовпів безпеки роботи атомної електростанції, і вони визнали, що всі ці стовпи безпеки чи принципи безпеки, вони порушені на Запорізькій атомній станції. І зі змісту цього звіту, який вони надали, це вочевидь, що саме присутність російських загарбників, а також персоналу Росатому на майданчику Запорізької атомної станції, це саме та корінна причина, яка фактично і призвела до порушення цих основних стовпів безпеки Запорізької атомної електростанції. Вони запропонували створення, ну, вони надали сім рекомендацій, ми працюємо зараз над тим, щоб створити відповідний план по виконанню цих рекомендацій, які вони надали. І саме ціль цього плану буде врешті-решт зробити деокупацію станції. Також вони запропонували створити безпекову зону, розпочати консультації по створенню цієї безпекової зони. Тут нам потрібно розуміти, якщо вони мають на увазі безпеку зону, демілітаризовану зону, як то, що ми з самого початку запропонували, то дійсно ми будемо цілком підтримувати цю пропозицію, будемо робити все для того, щоб це сталося. Створення безпекової зони в вигляді деокупації Запорізької атомної станції і відсутності там будь-яких військових на території атомної станції навколо її. А як можна це зробити? Адже Росія відкрито не погоджується виводити звідти війська. Ну, Росія з самого початку не погоджувалася, але, звичайно, через тиск оцеї міжнародної спільноти, і не тільки МАГАТЕ, а й інших організацій, ми з самого початку говорили, що необхідно для того, щоб це реалізувати, введення туди миротворчого контингенту на територію станції, на територію Енергодара і на ближайшу територію. Звичайно, це потребує додаткових дипломатичних усиль з боку об'єднання Організації Об'єднаних Націй, але саме таким шляхом ввести туди миротворчий контингент на територію станції і, звичайно, передати контроль миротворчому контингенту, вивести російських загарбників. Я думаю, це той шлях, один зі шляхів, який може бути реалізований зараз при підтримці міжнародної спільноти. А розкажіть, будь ласка, трохи, яка зараз ситуація на АЕС? Наскільки високий ризик ядерного забруднення з огляду на постійні обстріли? На Запорізькій атомній станції дуже важка зараз ситуація, пошкоджена через обстріли повністю всі лінії зовнішнього зв'язку Запорізької атомної станції з енергосистемою України. Це чотири лінії, по яким вона нормально видає свою потужність в енергосистему України, і також три резервних лінії, які заживлюють резервне живлення власних потреб Запорізької атомної станції. Запорізька атомна станція зараз працює одним енергоблоком, це шостий енергоблок, і він працює повністю в режимі так званого острова, сам на себе і на забезпечення потреб в електрики самої Запорізької атомної станції. Зовнішні всі лінії пошкоджені, станція сама працює як тільки на свою територію. Це дуже небезпечний режим. В принципі, такий режим не передбачався і ніколи ще не практикувався нами. І фактично ми дивимося за параметрами цього енергоблока. Зараз поки все нормально. Він працює, але якомога швидше потрібно поновити оці всі лінії зв'язку з українською енергосистемою і подати зовнішнє живлення на
шини Запорізької атомної електростанції. Над цим ми зараз якраз і працюємо. Звичайно, якщо щось станеться і цей блок зупиниться, тоді ми будемо мати дизель-генератори, які будуть подавати електрику на ті насоси, які зараз забезпечують охолодження активних зон реакторів. А активні зони реакторів, вони повинні також басейни витримки, де знаходиться відпрацьоване ядерне паливо, вони потребують постійного охолодження. Таким чином, перерви в живленні цих насосів, вона неможливо її допустити. Це буде дійсно біда, це буде радіаційна катастрофа. Десь при втраті цього живлення півтори-дві години вже може починатися плавління відповідно палива в активних зонах чи в басейні витримки. Тобто це дуже небезпечна ситуація. Поки що в нас є блок, який живлять власні потреби станції, але якщо ситуація буде це тривати і ми не зможемо в наступні дні поновити оце живлення з енергосистеми України, тоді там може бути негативний розвиток подій на Запорізькій атомній станції. Скажіть, ну, крім обстрілів, от ви назвали ще відключення станції від енергосистеми України. Я думаю, що є, мабуть, якісь і інші загрози, крім названих вами, які пов'язані з окупацією, які можуть привести до непоправного. Які ще ризики є? Можливо, щось пов'язане з психологічним фактором людей, які там працюють, чи я не знаю. Так, насправді це МАГАТЕ описала в своєму звіті, в тому числі одна з рекомендацій стосується виведення персоналу Росатома і військових з території станції, і військової техніки. І фактично в підводці до цієї рекомендації вони описують, що дуже велику небезпеку для станції створює саме перебування і Росатома, і російських загарбників на території станції, і створення от такого режиму тиску на персонал Запорізької атомної станції, коли він не може спокійно виконувати свої обов'язки і експлуатувати станцію з дотриманням всіх норм безпеки, ядерної, радіаційної, фізичної безпеки об'єкту. І саме те, що через психологічний стан персоналу вони можуть допускати помилки в своїй роботі, що, звичайно, може призводити вже дуже важким наслідкам при експлуатації ядерної установки. Ну, от зараз багато інформації про жахливе ставлення до працівників компанії. А чи можливо якось захистити людей у тих умовах? І чи можуть вони, наприклад, вільно виходити з території? Чи їх тримають у заручниках буквально? Ну, є режим, це режимний об'єкт, і в мирний час цей об'єкт, він працює відповідно до графіку роботи. Тобто персонал, він знаходиться на робочих місцях протягом зміни, і відповідно є часи, коли зміна починається, коли зміна закінчується, і відповідно вони передають один одному цю зміну, коли уходять, покидають свої робочі місця. Тобто сам цей режим зміни персоналу, він працює як в штатному режимі на сьогодні, але фізично персонал, фактично психологічно, він думає про те, що з ним станеться, коли він буде виходити через прохідну станцію додому або заходити на неї, тому що саме в цей період і відбуваються це всі захоплення персоналу, і після цього тортури його, і утримання там в цих клітках, які вони там зробили собі в приміщеннях там в місті Енергодар. І фактично всі ті тортури, про які ми вже чули неодноразово. Таким чином персонал, ну, розумієте, персонал приходить на своє робоче місце, і він повинен бути абсолютно спокійний, абсолютно спокійно працювати і дивитися за режимом, який він веде на реакторній установці, і думати про радіаційну і ядерну безпеку того об'єкта, яким він керує.
Але він думає про свою сім'ю, про свою родину, про те, що діється в Енергодарі, про те, що тут знаходяться загарбники з ним поруч, про те, що вони озброєні. І все це, звичайно, створює, ну, такий челендж, як пишуть експерти МАГАТЕ. Фактично, це українською мовою недопустимі умови для роботи персоналу, що можуть призводити також до аварійних умов на енергоблоці. Дякую, дякую вам, пане Петре, що знайшли для нас час поговорити з нами в ефірі. Тримайтеся. Нагадаю глядачам, це був Петро Котін, президент «Енергоатому». Дякую.